Вітаю, в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». Починаючи з 3 липня і до останнього дня перед настанням Днем тиші, ми будемо знайомити вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Ми вирішили йти поступово по номерах округів і всередині по списку кандидатів йти за алфавітом. Отже, сьогодні у нас третя і заключна програма присвячена 127-му виборчому округу. Крім мене, запитання нашим гостям ставитиме моя колега, регіональна представниця громадської організації «Центр UA» Тетяна Степанова. Вітаю, Тетяно. Вітаю. Ну, а перш ніж перейти до першої рубрики, ми попередньо повідомимо і вам, шановні глядачі, і ще раз нагадаємо нашим гостям правила сьогоднішньої програми, тобто основні рубрики і формат програми. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, 127-й виборчий округ. Зараз, будь ласка, стисло, що він собою являє. Візитівка округу. Одномандатний виборчий округ номер 127. Центр – місто Миколаїв, Заводський район. До складу округу входять місто Очаків, Заводський район міста Миколаєва, Миколаївський, Очаківський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні адміністрації Заводського району Миколаївської міської ради. Кількість виборчих дільниць – 125. Орієнтовна кількість виборців – 144 669 чоловік. По 127-му виборчому округу зареєстровано 18 кандидатів. Ми, виходячи із можливості нашої студії, розділили їх на три частини. І сьогодні саме третя частина. Ми запрошували на сьогодні останніх 6 кандидатів. І зараз, будь ласка, їх візитівки, основна інформація на основі інформації на сайті Центральної виборчої комісії. Анатолій Петров народився 5 вересня 1963 року в селі Валя-Пережей Чедерлунського району Республіки Молдова. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, заступник начальника порту з питань охорони праці, охорони навколишнього середовища та надзвичайних ситуацій, товариства з обмеженою відповідальністю, морський спеціалізований порт «Нікатера». Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня, самовисуванець. Олег Петров. Народився 12 грудня 1981 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Елкорт». Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Ольга Покровська. Народилася 19 липня 1991 року в місті Дніпропетровську. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Softic Toys». Безпартійна. Проживає в селі Коблеве Березанського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Голос». Олександр Рєпін. Народився 14 травня 1961 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник директора, начальник управління житлового господарства Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Об'єднання «Самопоміч». Тахір Садріддінов.
Народився 21 січня 1973 року в місті Ленінабад, Таджикистан. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Іванівське». Безпартійний, проживає в селі Іванівка Миколаївського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Сергій Чигринський. Народився 28 травня 1961 року в місті Донецьку. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Головний енергетик товариства з обмеженою відповідальністю «Нік Інвест». Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Отже, для участі в сьогоднішній програмі ми запрошували 6 кандидатів, маємо в студії 4. Олег Петров повідомив нам телефоном, що він зустрічається з виборцями і не може прийти до студії. І так само прес-секретарка Ольги Покровської, Яна Покітько, повідомила, що її кандидатка зустрічається з виборцями в районі і не може прийти до студії. Тим не менш, у нас 4 кандидати. Формат, я сподіваюся, зрозумілий. Переходимо до першої рубрики – самопрезентація. Тобто, стисло про себе і головне – чому саме ви хочете стати народним депутатом? Будь ласка, слово Анатолію Петрову. І у вас є 60 секунд. Будь ласка, не перебирайте, бо буду змушений переривати. 60 секунд. Будущее Николаївщини тісно зв'язане і напрямую залежить від розвитку портової, від розвитку транспортної інфраструктури нашої області. Город Николаїв і Николаївська область є центром не только транспортных путей, не только Украины, но и Европы и Азии. Поэтому основным направлением экономического развития города Николаева и Николаевской области, я считаю, это развитие инфраструктуры. У нас все для этого есть. У нас есть все пути, водные, железнодорожные, транспортные пути. Вот. И это надо использовать. Созданная с часов Януковича система сборов, портовых сборов через, через администрацию морских, морских портов, она концентрируется в Киеве. Необходимо... На жаль, Анатолію, час вичерпано. Далі вже протягом програми, відповідаючи на запитання, ви зможете більш докладно розповісти. У нас ще будуть запитання по вашій програмі. Будь ласка, присідайте. І я запрошую до самопрезентації Олександра Рєпіна. Будь ласка, ви так само маєте 60 секунд. Можна, да? Так, будь ласка. Ну, кратка біографічна справка вже була на екрані, її прочитали. Можу уверенно сказати, що я Николаївець в 4-му поколінні, тому проблеми міста для мене і проблеми Николаївця дуже близькі. Ну, вопрос, конечно, риторический, зачем я иду в депутаты. Точно такой же вопрос мне задавали и 10 лет назад, почему я создаю СМД, зачем я создаю ассоциацию СМД, зачем я иду в городской совет. Отвечаю. Для того, чтобы приблизить жизнь горожан к более комфортным условиям, потому что большая часть жизни человек проводит дома, в квартире, и чем комфортнее условия, в которых он это время проводит, тем это позитивнее влияет на его, ну, мировосприятие. Также, чтобы не говорили, на обычно у нас любят ругать прошлую власть, но я за то, чтобы продолжить политику децентрализации, которая городу дала очень много возможностей. Я считаю, это направление должно быть сохранено. Дякую. Добре поралися. Будь ласка, Тахир Садрігінов, ваш час, ваша хвилина. Все очень просто. Иду в Верховный Совет только по одной простой причине. 29 лет работаю в сельском хозяйстве, создал немало предприятий. И на сегодняшний день столкнулся с такой ситуацией, что страна находится в очень плачевном состоянии и в экономическом, и в политическом. Хочу поделиться своим опытом, своими наработками, своими проектами для того, чтобы облегчить жизнь
не только николаевцев, а всей Украины. Поэтому очень есть большой опыт не только в производстве и в сельском хозяйстве, а и в юриспруденции. Поэтому я решил на такой шаг для того, чтобы вижу, что очень много молодых и неопытных идут в политику, и надо им помочь. Поэтому я принял такое решение. Останні 3 секунди. Дякую. І Сергій Чигиринський. Будь ласка, ваші 60 секунд для самопрезентації. Я вже понад 10 років член БО «Свобода», а прихильник ще з Донецьку, ще більш 20 років. І знаю історію, що в тяжкі години тільки націоналісти витягували свої країни. Це приклад, Аденауер витягнув Германію, це Деголь націоналіст, як і Аденауер, витягнув Францію. І тільки велика Франція, фракція націоналістів в Верховній Раді зараз вели в таку тяжку годину для України, зможе витягнути нашу країну на великий путь. Тільки фракція націоналістів. Дякую. Ви вклалися швидко, але запитання, нагадую, будуть для всіх. Зараз рубрика «Бліц» для кандидата. Кожному з вас я буду ставити по 3-4 запитання. В першу чергу ті, які стосуються депутатських повноважень. Будь ласка, Анатолій Петров. Народний депутат може бути членом, я маю, до речі, на це 1,5 хвилини, ми з вами разом, мої запитання і ваші відповіді, це 1,5 хвилини. Народний депутат має право бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Немає. Немає. Дякую, вірно. Коли починаються повноваження народного депутата? Ну, наверное, з моменту рішенням Верховної Ради повинні определить. Яким чином? Яким чином? Ну, перший день вступлення Верховна Рада повинна прийняти рішення о зачисленні кандидата в Верховну Раду. Після складання присяги на вірність Україні перед Верховною Радою України і з моменту скріплення присяги особистим підписом під її текстом. Народний депутат має повідомляти про свою відсутність на пленарному засіданні? І якщо так, то кого саме? Секретаря Верховної Ради і, мабуть, це комітети, в яких він знаходиться, і також глав фракції, я так розумію. Секретаріат, голову комітету, голову комісії. Ну і те, що ми називаємо ідентифікаційні запитання, дуже стисло. Я би вас поцікавився, чи особисто ви писали виборчу програму, тому що ви звертаєтесь до нас російською мовою, програма написана українською. Так, да, особисто я писав. Українською мовою володію. Але складно? Ну, чому складно? Не складно. Добре, дякую, присідайте. Давайте спробуємо сидячи продовжити. Можливо, я даремно вас підводив щойно. Олександр Ріпін, ваш час, да, на так званий бліц. Народний депутат може перебувати на державній службі? Ні. Немає права. Нардеп, народний депутат, має право суміщати свою депутатську діяльність з керівництвом компанією або підприємством? Не має, має право тільки читати лекції, там, судити соревнования, ну, в такому плані. Не має права входити до складу керівництва, правління чи ради підприємства, установи, організації, що має на меті одержання прибутку. Це вся інформація із закону про народного депутата. Третє запитання. Чи може народний депутат брати участь в роботі комітетів, комісії, членом яких він не є? Може брати участь в будь-якій комісії, в комітеті, але з правом дорадчого голосу. Дякую. Ну і до вас теж саме запитання. Чи особисто ви писали виборчу програму, тому що звернулися до нас російською? Ну, володію українською теж, але російське мовне середовище накладає на нас якісь інші рамки.
Все писав сам, я взагалі всі свої виступи пишу сам. Дякую. Будь ласка, Тахір Садрідінов, так само давайте спробуємо сидячи. За яких умов народний депутат фракційний може стати членом тимчасової слідчої чи тимчасової спеціальної комісії? Якщо це согласування. З ким? З ким? З депутатами і з фракції. З відповідною депутатською фракцією. В який термін міський голова або голова об'єднаної територіальної громади має прийняти народного депутата, на території округу якого знаходиться населений пункт? Ну, в принципі, любое время, но, по-моєму, місяць-два рази. Мається на увазі після звернення, наскільки швидко? Ну, може, на другий день. Ну, за законом невідкладно. Ну. Працюючи в виборчому окрузі, народний депутат має право невідкладного прийому з питань депутатської діяльності. Як часто народний депутат зобов'язаний інформувати виборців про свою депутатську діяльність у друкованих засобах масової інформації, радіо та телебаченні? Ну, в принципі, отчет може давати два рази в год, а так кожен місяць. Не рідше одного разу в місяць. Да. Ну і те ж саме запитання до вас, чи особисто ви писали програму українською мовою? Особисто писав, читав. І, ну, розумієте, це тяжело назвати це програмою. То есть, потому что, ну, все, что есть... Это вы сказали? Да. Не я. Не, ну, дело в том, что программа гораздо больше, и оно, ну, не имеет этого 40 слов. Дякую. Будь ласка, Сергій Чигиринський. Запитання до вас. Коли починає діяти депутатська недоторканність? Після того, як депутат здав присягу, і він став депутатом. Насправді, з моменту визнання його обраним за рішенням відповідної виборчої комісії. Хто запрошує новообраних депутатів до складання присяги? Голова Верховної Ради. Попереднього скликання. Попереднього скликання. Народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Ні. Народний депутат може суміщати депутатську діяльність та обіймати посаду Генерального прокурора України або Голови Служби безпеки України? Ні. Насправді питання досі остаточно не вирішене, є певні протиріччя. Дякую. Наступна рубрика, яку ми умовно називаємо «Аналіз передвиборчої програми». Моя колега Тетяна Степанова зараз поставить по одному запитанню кожному із наших гостей кандидатів. 30 секунд Тетяна має на те, щоб сформулювати запитання, і кожен з вас матиме 1,5 хвилини, 90 секунд на те, щоб відповісти. Отже, будь ласка, перше запитання Анатолію Петрову. Так, дякую. В своїй програмі ви говорите про дотримання законодавчих гарантій стосовно житлового забезпечення військовослужбовців. А три будівлі на території 299-ї штурмової авіаційної бригади, будівлі, нові гуртожитки в Очакові, реконструкція... Я перепрошую, ще не до кінця ми опрацювали програму. Будь ласка, Анатолій, підведіться, так буде логічніше. Я перепрошую, Тетяна, можна мати трошки часу. Ми говоримо про житлове забезпечення військовослужбовців. Повторюсь, будівлі на території штурмової авіаційної бригади, реконструкція будівель на території 79-ї бригади, гуртожитки в Очакові. Ви вважаєте, що програма по наданню житла для військовослужбовців в Миколаївській, на Миколаївщині не працює? Маєте 90 секунд на відповідь. Я вважаю, що на самом деле ці питання не реалізовані. Много об'єктів будівництва, которые запланированы программами вооруженных сил, заморожены на сегодняшний день. И они не закончены в связи с судовыми решениями, которые есть по строительству этих объектов. И на самом деле, вот, я знаю точно, что люди, которые стоят в очереди у нас на жилье, военнослужащие все, они на сегодняшний день имеют большие проблемы с этим и фактически обращаются в горсовет для того, чтобы их это жилье получить. Они на сегодняшний день... Я перепрошу, да. Коли військовослужбовець становиться на чергу для отримання житла, вони отримують компенсацію за оренду?
Я не говорю об аренде за жилье, я говорю о получении жилья военнослужащими и членами их семей. Так, якщо вони не отримують житло, вони отримують компенсацію. Да. Татьяна, смотрите. 30 секунд. Я говорю о том, что именно о жилье, которое должны получить, именно свое жилье военнослужащие, они должны получить личное жилье. А то, что они получают компенсацию, это согласно законодательству, они проживают где-то, снимают квартиры. Тобто на Миколаївщині программа не працює? Я говорю о том, что выделение жилья в Николаеве военнослужащим фактически не работает. Да. Дякую. Будь ласка, запитання до Олександра Ріпіна. Підведіть, будь ласка. Так само 30 секунд на запитання і 90 секунд на відповідь. Пане Олександр, за даними громадської організації «Центр ЮА», лише 16% українців довіряють українським судам. Тому не дивно, що партії ще сумніваються в неупередженості та незалежності судової системи. В передвиборчій програмі партії «Самопоміч» відсутні пропозиції щодо реформування судової системи, але в вашій програмі ви пропонуєте говорити про публічний контроль за діяльністю суддів. Будь ласка, прокоментуйте, який саме контроль ви маєте на увазі. Ну, знаєте, програма обычно пишеться більше. 90 секунд. Да, вона все-таки більш декларативна, а ви просите дати відповіді, ну, слишком конкретні. Ну, якщо, як вона написана в декларативному стилі, я вважаю, ну, публічний, ви маєте при к слову публічний контроль. Ну, це саме так ви прописали у своїй програмі. Читайте. Так. Там була ілюстрація судді, правильно? Це не та програма? Не та. А, о, вибачаю. Так. Четвертий пункт. Пункт. Обов'язкова люстрація судових правоохоронних, податкових та митних органів, забезпечення публічного контролю за призначенням і діяльністю судів, прозору законодавчу базу щодо посилення відповідальності корупціонерів. Так, саме так. Що таке публічний контроль? Що саме ви маєте на увазі? Публічний контроль судів. Ну, публічний контроль судів, я вижу, все-таки це розглядання в общественной плоскості, хоча б назначення судді, правильно? Mm-hmm. Все-таки система через эту совет... Юстиции. Нет, благонадежности, как он так называется, мудрено так. Все-таки он какой-то, он закрытый. Очень мало информации в публичном плане о судьях. Особенно проблематичный вопрос о том, что даже те судьи, которые судили участников Майдана, продолжают работать, являются заложниками этой системы. Не хватает прозорости в назначениях. Знаете, ну, вопрос очень сложный, если дякую, мы дякую, перейдем Александр. На каким-то... Дякую. Будь ласка. Дякую. Лучше промолчать. Сахир Садридин, у вас сейчас... Ну, верніше, спочатку 30 секунд на запитання до вас. Дякую. Тахір Садриддінов, в своїй програмі ви робите акцент на тому, що ваша програма, зачитую, «Моя програма соціально-економічного розвитку враховує відповіді програм громад, громадських організацій, окремих фахівців та активістів. В мене питання, хто саме з громад, які документи, які активісти були залучені до розроблення вашої програми і що саме там прописане?» Ну, дело в том, что не только активисты, и молодежные организации были, и организации строителей, да, организации там строителей, общественники были, с которыми мы разрабатывали. Со всех сторон мы брали всякого рода проблемы, которые насущные были, и мы хотели скомпоновать его в одно, для того, чтобы создать такую программу. Понимаете, программа сама по себе, ну, она короткая. Конечно, если бы мы более обширно списали, там было бы очень гораздо больше тем. Вот. И мы взяли, выбрали основные темы и вписали в эту программу. Ты советуешь? Якщо аналізувати вашу програму, ви робите акцент на тому, що проживаєте в Миколаївському районі та маєте ще підприємство в Очакові. Підкажіть, наскільки ефективний буде ваш досвід для Заводського району міста Миколаєва? Тому що 127 округ враховує Заводський район. Ну, смотрите, на Заводському районі дуже багато проблем, правильно? Очень много проблем. Проблемами с дорогами, проблемами с искрой, проблемами там, с парками, проблемами там, утреннего
как говорится, пробок. Поэтому есть видение, есть понимание, как эти проблемы решить. На самом деле это не такие уж большие проблемы. Мэр и городские депутаты давно могли бы этот вопрос решить. Дякую, будь ласка, присідайте. Сергій Чагринський, 30 секунд на запитання. Дякую. Пане Сергій, повертаючись до військовослужбовців, ви в своїй передвиборчій програмі гарантуєте гідну платню та пільги для військовослужбовців. Питання, про які самі пільги ви говорите, уточнюю. Тому що, якщо говорити про медичне забезпечення, воно безкоштовне. Про програму житла ми вже говорили, що вона ніби працює, ніби не працює. Що саме ви маєте на увазі про пільги для військовослужбовців? По-перше, щоб програма житла працювала. Це обов'язково. Угу. По-друге, для того, щоб були пільги, треба повинні кошти. В моїй програмі вказано, що мінімум 5% бюджету треба витратити іменно на військових. А зараз витрачують на кого завгодно, на МВС, на нас, ну, на а скільки сьогодні складає військовий бюджет? Сьогодні військовий бюджет складає менше 5%. Більше, ну, 4,1-4,2%. Але ж ці відсотки діляться не на армію, а на усіх і тих, хто працює в органах внутрішніх справ та інше. Тобто треба, по-перше, ці 5% виділити на армію. А потім, щоб усі ті програми, які зараз не працюють, про які казали, щоб вони працювали, за ними потрібен контроль. Для цього контролю потрібна контроль Верховної Ради, вищих органів. Дякую. Уточнюючи питання, ви гарантуєте гідну платню та пільги для військовослужбовців. Тобто, сьогодні заробітна платня для військовослужбовців і контрактників не підвищується? Не підвищується. І вона не гідна, як якщо так казати, бо військовий службовець отримує 10 тисяч гривень тут у нас, в Миколаєві. Такі ж гроші отримує водій трамваю. Дякую. Дякую. Дякую, Сергій, будь ласка, присідайте. У цій рубриці ми не будемо вас підводити, будете відповідати сидячи, і називаємо ми її так, попередньо, виклики регіону. Тобто ми перед початком цього проєкту визначили 6 питань, які можна вважати основними викликами для 127-го округу, для всього нашого регіону, для, в принципі, всієї держави. Перед початком ефіру ми провели жеребкування, і шляхом жеребкування кожен із вас витягнув один із конвертів із запитаннями. Отже, переходимо до запитань. Яке саме з них дісталося Анатолію Петрову? Будь ласка, на екран. Будь ласка, 1 хвилина, 60 секунд на відповідь. Ну, на мой взгляд, это прежде всего отсутствие устройства наших зелёных зон. У нас очень много зелёных зон в городе Николаеве. Если говорить это о Заводском районе, это парк Лиски, вот, который имеет общую площадь водной акватории 6 гектар, и со стороны его нигде не видно. Благоустройство этого парка не проводится, хотя это было бы прекрасное место для отдыха не только заводчан, но и туристов. И что касается вообще города, то, конечно же, это береговые зоны. Запитание, що гальмує розвиток туристичний? Что гальмує? Ну, на сегодняшний день, в принципе, это решение, наверное, совместное, общее депутатского корпуса, которые должны были обратить внимание на выделение средств из бюджета на благоустройство этих зон. Потому что это мы делаем дороги, мы делаем другие объекты, стадионы, вот, а парковые зоны мы забыли. Тобто недостатньо уваги з боку місцевої влади? Да, недостатньо общих рішень в цьому плані. Тому що ні молодежі нігде віддихати, ні пожилим нігде віддихати. Дякую. Вас почули. Олександр Ріпін, яке саме запитання дісталося йому? Чи будуть у нас якісні дороги? Ви так само маєте 1 хвилину на відповідь.
Да, чуть-чуть не по адресу, наверное, я все-таки возглавляю жилищное управление жилищного господарства. Вы планируете стать народным депутатом, да, для вас не мая быть закрытых тем. Когда у нас будут хорошие дороги, наверное, ответ тот же самый, что у Анатолия Георгиевича. Когда мы сможем из бюджета развития больше денег выделять на ремонт дорог? И чтобы для интереса вы понимали, бюджет ремонта дорог формируется из чего? Из налога под названием сбор транспортных средств. Ни из чего другого. Поэтому вопрос достаточно интересный. Ну, тобто яких додаткових законодавчих рішень не потрібно? Все вирішується на місцевому. Да, только ремонт дорог ремонтируется із средств налога. А будівництво? Будівництво, ну, будівництво для города, ну, я не думаю, що це у нас можливо. Саме про це і мова? Чи все у нас в законодавчій базі? Ну, нельзя законодательными актами прописати, ну, обыкновенную жизнь города, там, де достаточно фінансування. Ну, а райони, а шляхи обласного, державного значення, це ж не тільки місто. 8 секунд. Все? Дякую. Будь ласка, мікрофон Тахіру Садрідіну. І яке саме запитання дісталося йому? Навряд чи. Двоє витягнули одне те саме питання. Зараз все ж таки. Як відродити суднобудування? Теж запитання непросте. Будь ласка, маєте 60 секунд. Ну, во-первых, я думаю, что нужно сделать полный анализ того подхода, который был раньше у нас. Сегодня судобудование, как говорится, нужно, ну, уже пошло давно-давно вперед. Мы еще от этого дела, как говорится, технологически отстали. Вы посмотрите, другие страны намного пошли вперед. Поэтому нужно сделать полный анализ того, что у нас есть, что осталось, привлечь специалистов по проектированию, изучить этот бизнес. Но, соответственно, без никаких государственных программ, заказов, эту отрасль поднять невозможно. Потому что в частном порядке это отдельные заказы. А если именно говорить о глобальном производстве судов, то это, соответственно, мое мнение личное, что это все-таки при государственной поддержке и при контрактах иностранных инвестиций, кто будет вкладывать эти корабли, нужны ли, можем ли мы это сейчас строить. Вы же прекрасно понимаете, сегодня связь потеряна. Многие специалисты уже имеют большой возраст, молодые не имеют опыта, и поэтому это дело нужно... Дякую. Час вычерпано. И Сергей Чигиринский, яке запитання дісталося вам, зараз дізнаємось. Як покращити інвестиційну привабливість регіону? Інвестиційна привабливість, 60 секунд у вас. Одна фраза. Перемогти корупцію. Тільки переможна корупція, то буде інвестиція. Ніколи не буде інвестиції в країну, в якої корупції. Приклад. Шкода планувала побудувати в Західній Україні великий завод. Уряд Гройсмана 2 роки ждав хабаря. Завод побудовав в Сербії. Все. У повному складі уряд чекав. Ну, ті, хто відповідає за ці інвестиції. Тільки перемогти корупцію. Тільки після цього можна буде казати про щось інше. Ви маєте на увазі, що корупція у вигляді чиновників, які чекають хабарів, відлякує? Відлякує всі інвестиції. Всі. Дякую. Дякую, ми вас почули. Дякую. Це було останнє запитання в цій рубриці. І це передостання наша рубрика, яку можна мовно назвати «Запитання від жителів округу». Зараз почнемо, Анатолія, будь ласка, ваша черга. Я прошу підвестися, будете відповідати. Підводьтеся, будь ласка. Займіть місце біля стійки, будете говорити, ну, не з народом, але з окремим його представником. Перед цією програмою ми поспілкувалися з людьми і з жителями саме 127-го округу на вулицях і поцікавились, про що саме вони хотіли б запитати народного кандидата в народні депутати. Будь ласка, запитання для закону хотілося б, звісно, в першу чергу в отношении робочих місць.
чтобы было больше государственных предприятий, нежели частных, и социальные пакеты соответственно. 30 секунд на відповідь, що про це думаєте? Ну, прежде всего, необходимо восстановить наши заводы и решить вопросы национализации тех предприятий, которые были переданы в частные руки законности. У нас город Николаев фактически переданы государственные предприятия. Это и Черноморский завод, это и Алые паруса, и все те заводы, которые находятся в центре и реально работали на экономику города Николаева. Вот. Що робити? Що робити? Робити треба повертати їх государству. Дякую. Можете присідати, будь ласка, Олександр Рєпін. Зараз буде запитання до вас. Запитання Олександру Рєпіну. Я би задав питання стосовно зняття недоторканності депутатів, стосовно української мови законопроекту. Тому що, я гадаю, це важливо, і я хочу, щоб вони це підтримали і віднеслися б до цього з розумінням. Знаете, очень приятно, что молодой человек поднимает такие вопросы, что не характерно. По недоторканности, да. Я за то, чтобы пояснять, я как-то прожил всю жизнь без какой-то защиты, без какого-то зонтика, я всегда имел свое мнение, активную жизненную позицию. Может, даже и сейчас я как городской депутат не всегда говорю то, что хотят слышать, потому я за снятие недоторканности. Насчет мовного закона – правильно. Єдиний язик государственний український мусимо виконувати. Дякую вам. Будь ласка, присідайте. Тахір Садрідінов, ваша черга. Закони, тільки одні закони хотіла би, щоб у нас не уничтожали животних в місті. Так, как это произошло в прошлом году, в июле, когда на нашем КП, вот, так называемом приюте, да, для бездомных, уничтожили просто, ну, жестоко 130 собак. Тобто кандидат в народні депутати має якось об'явити законопроект щодо захисту тварин? Да, ви знаєте, от єдине, що я би в першу чергу би хотіла, щоб щось зробили для наших животних, щоб їх не уничтожали в нашому місті. Будь ласка, 30 секунд. Ну, вопрос, конечно, интересный. Во-первых, этих собак разводят, наверное, сами люди. И выкидывают его на улицу, от этого они становятся бродячими. Я думаю, что первая ответственность – это самих людей. Не надо их выбрасывать. Так, точно так же, когда разводят котят, они выбрасывают просто на улицу. Поэтому они становятся прибежищами рынков, всяких кафешек. И если мы их разводим, зачем их потом защищать? А если это проблема, то надо их разобрать себе домой всем. И все. Какие тут проблемы? Дякую, вас почули. Сергій Чагринський, будь ласка, займати місце. Коли у нас в місті дороги будуть? Или хоча б на Варварівському мосту? В Ніколаєві дорог нету, а за областю взагалі їх нету. Їхати в сторону Баштанки, там просто не доїхати ніяк. Там яма так, в пояс вон. 30 секунд. Відповідь одна. Борьба з корупцією. Доки в нас буде корупція, в нас дорог не буде. Тоді давайте решту часу, як її викоренити, цю корупцію. Ви знову про це згадали. Як саме основні тези? 20 секунд. Основні тези за останні роки не посадили за грати ні жодного корупціонера. Якщо буде судові процеси і будуть саджати за грати корупціонерів, то ми будемо з цією корупцією боротися. Це мають робити існуючі структури, чи ви пропонуєте нові? Існуюча структура, це не буде роботи. Дякую. Тільки нова. Дякую, Сергію. Бо вона погрязла. І ми перейшли до останньої рубрики, в якій ви, кожен з вас, може поставити одне запитання тому з опонентів, кому бажаєте. Будь ласка, Анатолій Петров, ваша черга перша. Кого хочете спитати? Обирайте. Тоді, будь ласка, Тахіра, підводьтеся. До кого будуть ставити запитання, будь ласка, піднімайтеся. Він ближе до сільської місцевості і має производство. Анатолій, будь ласка, мікрофон. Запитание в микрофон, бо глядачи не почують. Будь ласка. Как вы видите развитие сельского хозяйства на Николаевщине и в Украине?
Дякую. У вас 90 секунд на відповідь. На запитання можна буде 30, будь ласка. Значить, я вам скажу так. Сільське господарство сьогодні повністю брошено. І це дуже обідно. Тому що Україна, в першу чергу, це аграрна країна, вона не ресурсна. Раніше були якісь дотації, якісь страховки. Сьогодні страхові компанії страхують тільки тоді, коли зима проходить. Ми брошені просто государством повністю. І тому, для того, щоб воно розвивалося, во-первых, я согласен з колегою чи з опонентом, як це буде, ми всі жителі України, я вам скажу так, повинні працювати закони. На сьогоднішній день повний безпреділ в геокадастрі. На сьогоднішній день стирають собственників, і на них місце можна просто писати, яким образом може це все розвиватися. Нет фінансування банківського, нету ринку. Яким образом? Одна із причин, з яких я пішов в Верховний Совет, що я построив таке производство. Раніше при Совєтському Союзі столько, скільки я один сьогодні вирощував, вирощувала вся область. Но тільки один вопрос. Куди дівати це все? Нікуди дівати. Везде зажати санкціями і квотами. Поэтому для того, чтобы оно развивалось, в первую очередь, они должны быть рынки, должно быть финансирование. Только после этого будет развиваться сельское хозяйство. Дякую, Такир. Ну, соответственно, если можно. Будь ласка, давайте сделаем так. Кого? А, так само, Анатолий Пустов, будь ласка. Я бы хотел бы вас... Микрофон выше. Я бы хотел бы спросить у вас, вот, раз вы работаете в портовой отрасли, вообще, как вы видите развитие этой отрасли? Потому что на сегодняшний момент то, что мы видим по портам, это, оставляет желать лучшего, честное слово. Вот хотелось бы, вот, если видеть аналоги зарубежные, также Арабских Эмиратов, Китая, вы же прекрасно понимаете, какое там развитие и какое убогое развитие у нас. Пожалуйста, микрофон перед... Дякую. Я начал с этого вопроса во время презентации, потому что неправильно был поставлен, я неправильно понял. Поэтому я хотел сказать о следующем. Наш город Николаев, в принципе, должен стать промышленным таким хабом, потому что он находится в центре Украины и Европы. И мы должны использовать вот эту транспортную инфраструктуру. Что касается портов развития. Развитие портов – это одно из направлений экономического развития города Николаева. Потому что, скажу почему, мы ежегодно отправляем портовые сборы, вносим портовые сборы, которые не идут в местные органы власти, а централизируются в центре в Киеве. И одна из задач – это вернуть городу Николаеву, Николаевской области эти деньги. Это большие деньги, больше миллиарда гривен. Это решит... Какой термин? Необходимо готовить... Не, миллиард на рик? Так. Поэтому необходимо решать эти вопросы, чтобы они оставались здесь. Вот. А что касается дорог, значит, прежде всего задача одна – убрать с улиц и городов нашего города тяжелый транспорт можно одним способом. Сделать объездные дороги к портам и промышленным зонам. Это объездная, которая идет с херсонского направления, вот, и решение вопроса сухого порта за межами города. Дякую, Анатолий. Будь ласка, Олександр Рєпін, кому бажаєте поставити запитання? Ви маєте вибір, будь ласка. 30 секунд на запитання, 1,5 хвилини на відповідь. Будь ласка. Тяжело задати вопрос. Я за фахом енергетик, якщо вас це... Ви кандидат в народні депутати, давайте від цього танцювати. Ні, наші колеги по фаху своєму спілкувалися. Це була домовленість. Як ви відноситесь до люстрації все-таки судей? От підняла дівчинка вопрос. Необхідна ли люстрація судебної системи? 90 секунд на відповідь. Я так хочу сказати. Ні, люстрація не необхідна. Її треба знищити
і по-нову створити нову систему суддівства. І цю систему потрібно вибирати громадами. І громади вибирають їх і відкликають того суддю. І він відповідає перед громадою за свою працю. Як ви плануєте це зробити? Ви будете закон. Є в нас закон, свобода закон такий вже давно провела. Вже давно такий закон є, що громади вибирають суддів. Судді вибирають громади, судді їх відкликають. А ця судова система, вона хвора раком. Її не потрібно вже лікувати, його потрібно закапувати. Так, а із злученням яких ресурсів ви це плануєте? А навіщо тут ресурси? Навіщо тут ресурси? Візьміть Грузію. Вони здалі, паралельно була стара система внутрішніх справ, вони паралельно будували нову. І в день Че вони сказали, до побачення, а приходять оці. Отак ми зробимо. А як інакше? Кадри є. Кадри будуть. А що, у нас немає інститутів? У нас є молоді хлопці, які не можуть працювати, бо ці по 50 років сидять на одних і тих же посадах і беруть хабарі, і нічого зробити не можна. І не тільки в нашому місті, а в усій Україні. Я працював в усіх українських місцях. І так везде. Дякую, Сергію. Будь ласка, ваша черга поставити запитання. Кому бажаєте? Олександру Рєпіну. Самовисуванісне запитання. Мене цікавить ЖКХ. Значить, скільки ви рахуєте, нам потрібно років, щоб привести його хоч більш-менш, я не кажу в кращий вид, більш-менш вигляд, щоб воно функціонувало, бо воно зараз не функціонує. Дякую. Я з вами не согласен, що воно не функціонує. Все-таки я от упомянув, ви мене, може, не услышали, що реформа децентралізації важливе місце все-таки має в нашій житті. І вступили в силу всі нові закони, зв'язані з ЖКХ, це закон ЖКУ, де чітко прописано, що содержать собственность обязан хозяин. Вот то, что мы всегда забываем. Реформа ЖКХ, понимаете, это, можно сказать, что это революция. Революция в головах людей. Але ж є будинки, які в такому стані, що вони їх не хочуть люди становитися господарями. Извините, я всегда, понимаете, я в этом плане общаюсь со многими людьми на приемах и вообще. Я начинаю вспоминать им 91-92 год, когда люди и шли, и осознанно приватизировали эти дома. Я им говорю, уважаемые, я помню, мы с вами сидели в одной очереди, получали документы. Но если ты принял на себя ответственность за свою собственность, будь любезен ее содержать. И, понимаете, я не перекрашиваю в зависимости от власти свое мнение. Оно такое было и 5 лет назад, и сегодня открыто я это говорю. Во-первых, частная собственность – это краеугольный камень гражданского общества. Когда люди объединяются для содержания хотя бы своих квартир, это уже большой шаг вперед. И это есть ячейка гражданского общества. Потому реформа будет закончена. Это нормальный цивилизационный путь нашей страны. Дякую. Можна було б назвати це договорняком, а можна сказати, що кандидати у нас домовились і ставили один одному запитання. Здебільшого на теми, якими вони володіють. Я вам дякую. Вже завтра у цій студії о 17:10 ми зустрінемось, принаймні ми запросимо до неї кандидатів вже по 128-му одномандатному виборчому округу. Хто саме з них прийде, дізнаємось завтра. Я дякую усім, хто був з нами. До зустрічі.